говорять броди. Вітаю, шановні краяни! До вашої уваги програма районного радіомовлення. Різдво – це день, коли у світ з любов'ю прийшов Ісус Христос. Це день всепрощення, світлих почуттів, день, коли торжествує любов. Нехай у це свято Бог дасть тишу і відпочинок солдатам на передовій. У це світле свято хочеться побажати миру і спокою у кожну домівку, добра, взаєморозуміння, достатку, любові, щастя, душевної рівноваги, успіхів у всіх починаннях, побільше радості, міцного здоров'я та всіх благ. І нехай у наше серце увійде любов до ближнього. З Різдвом Христовим, шановні краяни! З шаною та повагою до вас колектив телерадіокомпанії «Броди». Добрий вечір, люди, ваші теплі хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог все рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог все рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. А зараз до вашої уваги з різдвяними привітаннями благочинний району УАПЦ «Архимандрит Миколай» та декан Старобрідського деканату УГКЦ отець Петро Чаплюк. Різдвяне послання високопреосвященнішого митрополита Макарія, керуючого Львівської єпархії Православної Церкви України, всечесному священству, чернецтву та всім вірним. Сьогодні з'явився на землі, щоб пізнали його люди, щоб славу від них прийняти, як і від тих, хто перебуває на небесах. Христос рождається. У цей святковий день, що просвітлений світлом Божества, наблизить нас для всіх нас, праведних духом, від віку бажана радість. Радий був би Авраам із патріархами та пророками побачити преславний день, який ми зустрічаємо, святкуємо, радіючи духовною радістю. Цього дня у місті Давидовому Вифлеємі народився цар вічного спокою і правди Месія Христос. Радіймо преславною радістю, бо наблизилось спасіння вічне і оновлене через прихід та народження Господа нашого Ісуса Христа. Спаситель прийшов від величі до глибокого смирення, щоб світлом свого Божества покрити плоть і нею наблизитись до нас. Коли він взяв для себе тіло від пречистої Діви Марії, тоді народився не у своєму домі і не в пресвітлій палаті царя вічного її слави, але у вертепі темному, у домі безсловесних.
Не знайшлося місця і спочинку на землі для того, хто приготував для людини спокій вічний на небесах. Цар Римський Август, коли прийняв усі царства та краї світа цього, звелів зробити перепис населення та зібрати данину з кожної особи. Йосиф зі своєю обручницею Марією також повинен був підкоритись цісарському велінню. Тому і прийшов він із Назарета до Вифлеєму і місто Давидове, а покоління, якого походила Марія, бажаючи зібрати данину, цісар Август задумав збудувати одну божницю, велику і вельми багату дивовижну споруду, якої ще не було у цілому світі, на честь однієї богині, дивовижної краси Діви, яку бачив у проміння сонця з немовлям на руках. Він, називаючи її богинею та матір'ю сонця, вважав, що вона є головною урядницею царства земного, яка дасть йому у владу багато царств світу. Август міг би здійснити задумане, але смерть перешкодила йому. Можна зрозуміти, чому так сталося, так як Господь не міг дозволити, що пречиста діва Марія була зарахована до поганських богинь. Діва, яку бачив язичник Август, знаменувала пречисту Діву Марію, а немовля в її руках, народжений в тілі її єдинородний син, Господь наш Ісус Христос. В Откровенні святого апостола і в Євангелісті Івана Богослова знаходимо такі слова: «І з'явилося на небі велике знамення, жінка затягнена в сонце, а під ногами її місяць, а на її голові вінок із 12 зірок». На землю прийшов Господь наш Ісус Христос, обіцяний Месія, цар вічного спокою. Прийшов той, хто походить з давніх давен, з днів споконвічних. Засіяло світло божества від народження Спасителя для всіх, хто жив у той час на землі, юдеїв та язичників, а з того часу і для всіх поколінь, бо Господь наш Ісус Христос являється світлом істинним, яке просвічує кожну людину, що проходить у світ. Народився Син Божий у Вифлеємі Юдейському у дні царювання Ірода. Коли наближився час для цієї події, Йосиф, який був обручником Марії, не знайшовши місця для народження Ісуса у самому місці, зупинився у вертепі, в якому були ясла. Тут і народився Син Божий, Ісус Христос, від пречистої Діви Марії. Біля ясел стояли віл та осел. Осел був Йосифа, на якому під час подорожі сиділа пречиста Діва, і віл був також його. Йосиф його привів, щоб продати, а кошти, як данину, віддати цісареві за себе і за обручницю свою. Шановні брати і сестри, згадавши історичні, однак дійсні події цього часу, ми, християни,
21 століття також являємось свідками історичних подій. Завдяки відважним та доленосним рішенням Його Святості Всесвятійшого Патріарха Варфоломея, Священного Синоду Вселенської Патріархії, старанням та праці президента України, всієї української влади та побожного українського народу у прагненні утворення Української помісної автокефальної православної церкви. Принесімо подяку Спасителеві нашому, Богові любові та миру, який у вертепі народився і в яслах був покладений, а також Пресвятій Богородиці, всім святим та новомученикам українським, які не тільки прагнули незалежності Української автокефальної православної церкви, але й були її організаторами, за що і поплатились своїм життям. Серед них митрополит Василь Липківський, архієпіскопи та єпіскопи, священники, визначні науковці та прості українці, патріоти своєї землі. Нехай же новонароджений Спаситель принесе на землю мир і благовоління між людьми, що всі українці, які сьогодні радіють за своє визнання від Матері Церкви у Вселенському православ'ї, у найближчому часі стали свідками закінчення війни, утвердження миру та благословенного спокою на нашій багатостраждальній землі. Шановна паство, закликаю вас до щоденної, щиросердечної молитви за наших військовополонених та інших незламних українських патріотів, які утримуються в російських в'язницях, щоб найближчим часом кожен з них повернувся до своєї домівки, родини та рідної України. Всечесні отці, монахи, брати і сестри, щиросердечно вітаю вас з Різдвом Христовим і новим 2019 роком. Бажаю вам всім у ці різдвяні дні духовної радості, міцного здоров'я та всякого добробуту. Нехай Боже благословення перебуває між усіма нами. Радісних і щасливих свят! Славімо Його, високопреосвященніший митрополит Макарій, керуючий Львівською єпархією Православної Церкви України. Різдво Христове 2019 року Божого, місто Львів. Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Всечесні отці, дорогі брати і сестри, бродівщани, Христос рождається з року в рік. Свята Церква повторює цю добру новину, вістку ангела, закликаючи своїх духовних дітей до цієї великої радості.
вже минуло понад 2000 років від цієї хвилини, коли народ почув радісну вістку про Різдво Христове. А пам'ятка цієї події щороку повертається до нас. Цілий Божий рік очікуємо цього святого вечора, щоб зі сльозами радості і вдячності Богові побажати собі, своїй сім'ї і родині щастя, здоров'я, засісти до святкої вечері. Та однак не всі в радості проведуть цей святий вечір. Подекуди буде смуток і туга. Сьогодні війна, яка не дає нам без сліз і тривоги святкувати Різдво Христове. У кожної людини є свій смуток і терпіння. Де ж шукати ліків від нашого болю і тривоги? Якщо Христос своїм народженням перемінив той смуток і тугу на радість, той же Ісус Христос, сьогодні народження, якого ми святкуємо, буде для всіх нас потіхою і в кожній хвилині для нашого життя допомогою. Тож прийдім сьогодні до Вифлеємських ясел, принесімо щиру молитву і поклонімся йому. Випросім ласки, щоб допоміг нам утвердити єдину, помісну, автокефальну, українську православну церкву. Приєднаймося своїм співом до колядки. Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну, зійшли їй з неба дар превеликий, щоб тя славити на вічні віки. Благословення руки Вифлеємського дитятка нехай спочиває на всіх нас, веселих і щасливих вам Різдвяних свят і нового 2019 року Божого. Христос рождається! Чиста діва породила сина.
Різдвяне послання блаженнішого Святослава високопреосвященним і преосвященним архієпископам і митрополитам, боголюбивим єпископам, всечесному духовенству, преподобному нашеству, возлюбленим братам і сестрам в Україні, на поселеннях і у світі сущим. Бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього, і дадуть йому ім'я чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, князь миру. Христос народився, славімо Його. Дорогі в Христі, сьогодні небо і земля сповнюються світлом радості та миру. Ангели і люди, усе сотворіння вітає народженого в людському тілі Христа Спасителя. Всі ми разом із пастирями і мудрецями спішимо до вбогого вертепу, щоби разом з Марією і Йосифом вклонитися в оплоченому Богові, який спочиває в яслах на сіні. Спішимо прийняти любов і мир, який Господь приносить із собою у світ ненависті та насильства. Євангельська розповідь про Різдво Христове передає нам вустами ангела благу вість. Ось вам знак, ви знайдете дясповите, що лежатиме в яслах. У різдвяних колядках і богослужіннях цієї таїнственної ночі чуємо, як велика сила небесного війська хвалить Бога і промовляє. Слава на висотах Богу і на землі мир людям Його вподобання. Цей ангельський спів про славу на висотах і мир на землі сповіщає нам, що здійснилося пророцтво Ісаї про Месію, князя миру. Все людство, очікуючи народження Спасителя, сподівалося на початок нової ери у своїй історії, нового часу, коли Месія, князь миру, поверне гармонію в стосунки між людьми, усуне всяке насильство людини над людиною. Усе не так, як його прабатько Давид буде переможцем у війні, але як син Божий здолає саму причину воїн і ворожнечі, людський гріх. Оте лихо, що є найбільшим спотворенням райського щастя. Людина, сотворена Богом для миру, що є ознакою присутності її дії Святого Духа. Незважаючи на свою впалу через гріх природу, людина постійно прагне цього миру, хоч не завжди вміє його осягнути. Не випадково наша божественна літургія, закликаючи до встановлення і укріплення благословенного царства Отця і Сина і Святого Духа, відразу молиться за мир з висот для всього світу і добрий стан святих Божих церков. Саме нинішнє свято нам сповіщає, що Христос – князь миру, і що Божа могутність об'являється у мирі. Утім, коли ми чуємо слово «князь», відразу думаємо про людину, яка має владу і силу. Ми зустрічаємо князів добрих і злих у різних сферах людського життя – політично-суспільній, трудовій, сімейній і навіть церковній. Однак з євангельської перспективи і у світі прикладу Христа як князя миру стає очевидним,
що Божа влада – це служіння, а Божа сила – це безмежна, безкорислива, вірна і жертовна любов Господа до свого сотворіння. Людина зможе жити в мирі і стати служителем миру для інших лише тоді, коли прийме народженого сьогодні князя миру у своє серце, у свій внутрішній духовний світ, особисте і суспільне життя. Святий Павло пише в посланні до Ефесян: «Він наш мир». Отож, найвищий прояв Божої всемогутності, прояв сили і влади князя миру – це не приниження іншого через несправедливість і насильство, а служіння ближнього безкористливій любові задля миру. Часом у щоденному житті нам видається, що сильним є той, хто може принизити іншу людину. Однак насправді такий прояв сили – це насильство. То стоячи перед яслями князя миру, ми починаємо розуміти, що насильство – це завжди аргумент слабкого, який хоче видати себе за сильного. Це поведінка боягуза, що просто лякається іншої людини, навіть і найслабшої. Христос зазначив насилля практично з моменту народження. Цар Ірод, якого в історії називають великим, насправді був малим боягузом. Боявся за свою владу, почувався невдахою перед обличчям Бога у немічній дитині. Щоб отримати владу і пов'язане з нею багатство, вдався до насильства, наказав убити вифлеємських малят, дітей власного народу. Та Божий мир завжди сильніший за людське насилля, тому він саме і перемагає. Стратегію підступного нападу, агресії чи сліпого насильства як шляху до запевнення своєї влади обирає безсилий, слабодухий, бо нічим іншим не може переконати чи повести за собою. Натомість за порукою справжньої перемоги і тривалого миру часто стає людська слабкість, одягнена в Божу силу. Згадаймо, як об'явив Господь апостолові народів: «Моя сила виявляється в безсилі». Немічне Боже є сильніше від позірно могутнього людського. Ірода незадовго після народження Господа Ісуса поховали, а Христос – князь миру, живий вчора, сьогодні і навіки. Дорогі в Христі, святкувати Різдво – це сповнюватися миром із небес і сказати «ні» насильству. Приймімо новонародженого Спасителя як князя миру в наші родини і станьмо за прикладом святого Йосифа і Богородиці Марії, носіями і хранителями миру. Уникаймо будь-якого насильства у словах і вчинках, перед усіх у родинному колі, у стосунках чоловіка і жінки чи батьків і дітей. Відкидаймо культуру смерті, яка допускає вбивство невинних ненароджених, заохоче, як це буває в деяких країнах світу, важкохворих або старших людей, щоб вкорочувати собі віку під маскою так званої «солодкої смерти», що є насправді нічим іншим, як викликом проти Бога і злочином проти святості і недоторканості людського життя. Нехай залунає прабатьківська коляда в наших школах і наших навчальних закладах, запобігаючи проявам насильства серед дітей. У суспільстві, в якому живемо, не дозволяємо, щоб сліпе фізичне чи моральне насильство було засобом політичної боротьби. Представники політичних сил, які заохочують до насильства і розпалюють конфлікти, насправді є слабодухими і ніколи не будуть здатними послужити спільному благу нашого народу. Хоч би де ми не жили, в Україні, яка в недалекому майбутньому обиратиме президента і парламент, чи в країнах наших поселень, підтримуємо тих, хто йде до влади не з метою панувати, а щоби служити і має силу протистояти насилю, утверджуючи справедливий і тривалий Божий мир. Святкуємо сьогодні Різдво Христове і будьмо носіями небесної радости і миру. Перемагаймо насильство і страх як в особистому житті, так і на всіх фронтах війни, наслідки якої кожен із нас сьогодні дуже глибоко переживає.
чужоземній агресії протиставмо, як це роблять захисники рідної землі на сході України, жертовність нашої любові, дієву солідарність із жертвами агресії, витривалість у молитві, якою спільно прикладаємо Божий мир на нашу землю, у наші родини і серця. Нехай сповняться на нас слова пророка Ісаї: не чути буде більше про насильство в твоїм краю та про спустошення і руїну в твоїх межах. Ти зватимеш твої мури спасінням, славою твої ворота. Дорогі браття і сестри, оцим різдвяним словом вітаю кожного з вас, батьків з дітьми, старших із молоддю, що сьогодні, як домашня церква, приймаєте до своїх родин новонародженого Христа. Спішу з благовістю, радості і миру до тих, хто є на заробітках, далеко від свого дому і від своїх близьких. Обіймаю вимушено переселених братів і сестер, що тужать за рідною стороною, і всіх, хто сьогодні носить на своєму тілі і у душу рани війни та насильства. Особливо вітаю з Різдвом Христовим наших військових, які є оборонцями миру і переможцями війни. Лину думками та молитвою до холодних тюрем, де страждають наші військовополонені і в'язні сумління, до лікарень, де одужують поранені в боях за нашу батьківщину, до домівок, де вбиті горем українці переживають втрату своїх рідних внаслідок війни. Господь миру є з усіма нами. Хай різдвяна зоря сяє нам своїм світлом, а в кожній хаті дзвінко лунає пісня Коляда. Ангели співають, славу восклицають, на небесах і на землі мир проповідають. Усім бажаю справжньої радості дітей Божих, веселих свят Різдва Христового і щасливого, мирного і благословенного Нового року. Христос народився, славімо Його. Святослав, дано в Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового у день святого отця нашого Миколая, архієпископа Миродикійських чудотворця, 19 грудня 2018 року Божого. Користуючись нагодою нинішнього дня читати послання нашого блаженнішого патріарха Святослава, як декан Старобрідський Української греко-католицької церкви, хочу привітати всіх жителів нашого Бродівського району з Різдвом Христовим. І при цьому хочу сказати, що народження Сина Божого нехай усуне з нашого життя страх і тривогу, нехай звістить нам невимовну радість і відновить у нас надію. Бо сам Господь Ісус Христос дарує нам себе у дарі чистої і вірної любові. Разом з апостолом ми кличемо сьогодні вдячно: коли Бог за нас, хто проти нас? Тож відкриймо наші серця на цю спасенну благовість, яку сьогодні нам приносить ангел з неба. Дозвольмо, щоб світло різдвяної зорі огорнуло наші душі, зігріло їх теплом Божої любові. А новонароджений Месія, Спаситель світу, нехай обдарує нас своїми життєдайними благословеннями. Нехай наповнить всіх нас радістю і миром. І на завершення хочу сказати і привітати всіх жителів нашого району словами стихири 9-го часу, де ми втричі повторили і сказали: Різдву Твоєму поклоняємося, Христе, і дозволь нам побачити Твоє славне Богоявління. Христос народився, славімо Його. Бог вся рождає
чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі не клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься. Пастирі не кляжуть, плоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, коли ще дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься. Пастирі не клячуть, плоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А пастирі, к ньому прибігають, і як у царя свого вітають. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься. Пастирі не клячуть, плоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься. Пастирі не клячуть, плоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься. Пастирі не клячуть, плоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Шановні краяни, вітаємо вас з Різдвом Христовим! Бажаємо вам зустріти і провести свята у доброму здоров'ї, веселому настрої. Нехай різдвяна зірка принесе до вашого дому добро і благоденство. Осяє радістю серця і наповнить їх добротою, милосердям і любов'ю. Хай життєві труднощі оминають вашу родину. Завжди панують в ній мир і злагода. Жива віра у світле майбутнє. Щастя вам і вашим родинам, Господнього благословення, на многая і благая літ. З повагою перший заступник голови Бродівської райдержадміністрації Володимир Адамець та голова Бродівської районної ради Євген Швед. Thank you.
стоїш, настає ясний блиск з неба п'є в людськім тілі Божий син прийшов нині виклеє, щоб спасти цілий світ, щоб спасти цілий Величним християнським святом Різдвом Христовим вітає і міський голова Анатолій Белей. У цей радісний святковий день від щирого серця зичу вам щастя, добра і злагоди. Нехай осяйна різдвяна зоря об'єднає усіх чистим світлом незгасних людських чеснот та цінностей. Хай у ваших серцях завжди палає вогонь віри та любові, надії та оптимізму, наснаги та невичерпної енергії. Бажаю усім зустріти Різдво Христове у колі близьких та друзів, в піднесеному настрої, зі світлими помислами та гарними задумами. Нехай ці зимові дні принесуть у наші оселі радість, затишок і добробут. А 2019 рік стане роком миру, злагоди і процвітання. Гарного вам свята, прекрасного святкового настрою! Христос народився! Славімо Його! Пустиш мене до стаєнки сім'ї.
жінко, вставай, доти будеш спала. Щось наша стаєнка, щось наша стаєнка світлом засіяла. То не сонце сходить, не місяць заходить. Добре, чиста діва, добре, чиста діва, свого сина роди. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. А зараз звучатиме особливе вітання, тому що воно з передової. Його переказують бродівчанам наші воїни, що зараз у зоні бойових дій. Там перебував народний депутат України Михайло Бондар, який переадресував його з проханням донести новорічно-різдвяні віншування у кожну оселю нашого краю. Слава Україні! Вже вкотре з передової передаємо вітання з Новим роком і Різдвом Христовим. Хочемо, щоб бійці привітали мирну територію з цими наближаючимися святами. Я думаю, що є що сказати, є що за що подякувати, тому що неодноразово приїжджають сюди волонтери з подарками, з різними смаколиками з передової. Тому, хлопці, вам хочу поздоровити людей, які знаходяться на мирній території, з Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати їм всього найкращого. Дякуємо за підтримку, що підтримуєте нас на сході України. Шановні, дякую вам за те, що ви нас підтримуєте на цьому фронті. Дякуємо вам за вашу підтримку. Наступаючи вас з Новим роком. Я думаю, в наступному році у нас буде мир і спокій на нашій країні. Дякую. Чоловіком всі утішаємось на землі.
У Бродівському районному народному домі 9 січня відбудеться регіональний фестиваль «Коляди і пампуха» за участю кращих колективів району та гостей. Початок о 14-й годині. Вхід вільний. Політична реклама. Шановні українські родини, брати і сестри українці! Новий 2019 рік навряд чи стане для нас значно легшим. Та ясно одне, він точно буде вирішальним. Тож мудрості нам усім, бажаємо перед усім. Бажаємо нашій нації позбутися окупації. Нехай процвітає єдина, соборна, міцна Україна. Така омріяна, жадана, країна без холопа і без пана, без олігарха можновладця. Нехай панує вільна праця, аби не шукали ми долі по світу. Щасливе майбутнє нехай буде дітям. Бажаємо Божої благодаті, добробуту і радості у своїй хаті. І зичимо, аби ваші статки зростали скоріше, ніж комунальні видатки. Бажаємо Україні щиро, з витяги і тривкого миру. А всім гадючим ворогам навзаєм того, що вони бажають нам. І найголовніше, щоби наші діти не мусили більше за Україну терпіти. Нехай українці старі і малі щасливо живуть на своїй Богом даній землі. Христос народився. Славімо Його. Веселих свят вам бажають Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та кандидат від Об'єднаних сил націоналістів Руслан Кошулинський. А зараз до вашої уваги оголошення. 13 січня у Бродівському районному народному домі відбудеться благодійний концерт. Для вас звучатимуть сучасні колядки та щедрівки у виконанні Анастасії Вовк та гурту «Блага вість» храму Святої Параскеви, село Берлин. Початок о 16-й годині. Політична реклама. Шановні українські родини, брати і сестри українці! Новий 2019 рік навряд чи стане для нас значно легшим. Та ясно одне, він точно буде вирішальним. Тож мудрості нам усім, бажаємо перед усім. Бажаємо нашій нації позбутися окупації. Нехай процвітає єдина, соборна, міцна Україна. Така омріяна, жадана, країна без холопа і без пана, без олігарха можновладця. Нехай панує вільна праця, аби не шукали ми долі по світу. Щасливе майбутнє нехай буде дітям. Бажаємо Божої благодаті, добробуту і радості у своїй хаті. І зичимо, аби ваші статки зростали скоріше, ніж комунальні видатки. Бажаємо Україні щиро, з витяги і тривкого миру. А всім гадючим ворогам навзаєм того, що вони бажають нам. І найголовніше, щоби наші діти не мусили більше за Україну терпіти. Нехай українці старі і малі щасливо живуть на своїй Богом даній землі. Христос народився. Славімо Його. Веселих свят вам бажають Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та кандидат від Об'єднаних сил націоналістів Руслан Кошулинський. На цьому ми завершуємо нашу програму. Бажаємо щасливого Різдва, смачної куті, любові, миру та тільки хороших новин.